Мені дуже шкода, що зараз ваша родина не в повному складі. Не вистачає вашої старшої донечки, вашої Анічки. Я знаю, що Аня всім серцем хоче бути тут. Я знаю, що це її мрія. Чого б зараз хотілося найбільше? Якщо б вона була тут, ви б обнімалися. А якщо вона там, хай все буде добре. Я сьогодні ввечері зателефоную. Дякую від всього серця і розпитаю, як там мої онучки. То навіщо питати? Зустрічайте їх.